Уряд схвалив розроблене Мінсоцполітики рішення, згідно з яким діти, які залишились без піклування батьків під час воєнного стану, можуть бути влаштовані у прийомні сім'ї чи дитячі будинки сімейного типу на умовах тимчасового влаштування. Багато діток залишаються без батьківського піклування або взагалі сиротами, і відповідно є нагальна необхідність їх якомога найшвидше забезпечення їх захисту. І перш за все це може бути за допомогою опіки. Опіка – це такий інститут, який саме розроблено для того, щоб родичі дитини могли якнайшвидше взяти дитину до себе. Також рішення уряду спрощує процедуру влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, під опіку або піклування родичів. Відповідно, трохи спрощено процедуру для можливості забезпечення діткам, які залишились без батьківського піклування, батьки, яких тимчасово зникли, їх не можуть знайти ніяк, і немає документів, які підтверджують, наприклад, не дай Боже, смерть батьків. І для таких випадків розроблена певна процедура. Для того, аби родичам дитини взяти її під опіку, необхідно подати документи за переліком. Довідки від нарколога та психіатра та про наявність або відсутність судимості залишаються обов'язковими. Під час дії на території України надзвичайного або воєнного стану особа, яка перебуває у сімейних, родинних відносинах, в тому числі хрещені батьки з дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування, і виявили бажання взяти її під опіку або піклування, ці люди подають до служби у справах дітей за місцем свого проживання такі документи, а саме заяву, копію паспорта громадянина України, документи, що підтверджують сімейні, родинні зв'язки з особою, тобто це відповідні або свідоцтво про шлюб, або свідоцтво про народження, які підтверджують, що є спільні родичі. Процедура усиновлення дитини чужими людьми складніша. Для того, аби взяти дитину до родини, необхідно пройти декілька інстанцій, розповідає Валентина Ткаченко. Вообще во время войны были закрыты все реестры, и многие на сейчас закрыты и не открыты, пока не закончится война. Потому что не собираются комиссии, да, вживую, то есть люди не могут прочитать протоколы решения и проголосовать. Во-вторых, курсы. Нужно вести обязательный курс психологов, которые с вами работают и в законодательном порядке, психологическом. Они же расфункционально вам все раскладывают, а это идет минимум 3 месяца, это через день по 8 часов в военном действии, где ты, да, соберешь в одно помещении, и через день сможешь 100% сказать, что вы сможете, да, это все работать. Многие повыезжали с городов онлайн, это не то. Валентина – багатодітна мати. До війни вона усиновила одну дитину. Під час воєнного стану взяла до родини ще 3 діток. Война внесла свои коррективы. Где-то хочу сказать, что даже в плюс, ну как это не страшно, как говорится, говорить, лишь только потому, что мы планировали одного взять ребенка до войны, а получилось так, что мы забрали 3. Валентина розповідає, вдалося забрати дітей до родини під час воєнних дій тільки тому, що всі відповідні процедури пройшла до повномасштабного вторгнення. Мы готовились к одному, и получается, до войны прошли эти все курсы и сдали все документы. Это наш очень большой плюс был, лишь только потому, что если бы, может быть, этого не было, мы бы уже не смогли забрать детей. То есть мы должны были 26 февраля забирать уже своего ребенка к себе. То есть мы уже прошли все, то есть оставался вот этот протокол, который бы нам официально дал решение, да, что мы являемся официальным опекуном. Так Валентина з чоловіком забрала до родини 2 хлопчиків та дівчинку з різних сімей. Зараз усі вони проживають за кордоном. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.